Кажуть, що життя людині дається один раз, і прожити його треба в Одесі. А якщо не вийде, то принаймні в Парижі. Будь ласка, представниця Парижського Євромайдану Ганна Гармаш. Слава Україні! Я вас всіх вітаю, всіх українців Франції, а також всіх французів, які підтримують Євромайдан. Мені часто задають питання, та невже у Парижі теж є Євромайдан? Так, і не лише в Парижі, власне, у всій Франції. Це почалося дійсно з Парижу, але цей рух поширився на всю Францію. Є багато міст, де, власне, нас теж підтримують, де організовуються мітинги, де організовується підтримка. Те, що ви робите на сьогоднішній день, для нас страшенно важливо. Ми, звичайно, організовуємо мітинги, ми вас підтримуємо, але для нас дуже важливо саме зв'язок з українським Євромайданом. Тому що вийти просто в Парижі на площу помайданити, якщо ми не пов'язані з вами, це ніякого сенсу немає. Тому я, власне, і тут присутня. Це для нас теж дуже важливо спостерігати і брати участь в тому, як формується українське громадянське суспільство. Цей рух найважливіший на сьогоднішній день. Чому? Тому що українці, що власне вже є їхньою дуже корисною рисою, можуть вийти на площу, покричати, дуже зворушити інших. Але головне, що після того, як ми покричали, ми щось разом збудували. І українці, не лише в Україні, українці є за кордоном. Все, скажімо так, українство, тобто не лише громадяни України, а всі, скажімо, українського походження, ці тісно Україну підтримують, вони теж бажають брати в цьому участь. Так що я вам дуже дякую за те, що ви всі робите тут. Вся українська громада Франції нам страшенно дякує. Слава Україні ще раз!